Зараз деякі міста стали руїнами. Раніше такі залишки будинків можна було зустріти дуже рідко у Львові і по всій країні. Але окремо цей будинок зруйнувала не війна, не агресія, не окупант, не орки, не Росія. Конкретно ці приміщення зруйнував час. Ви бачили в мене на каналі такий заморожене підприємство, але колись гігант автопрому, це Львівський автобусний завод. Також я був вже на частково зруйнованому промприладі в Івано-Франківську, теж можете подивитися це відео. І ми сьогодні подивимось надзвичайно крутий приклад, коли територію, яка наближена до центру, це буквально 25-30 хвилин пішки, перетворюється в дійсно сучасний європейський простір. Можна навіть сказати, що ви, заходячи сюди, просто торкаєтесь до частини Європи. Дуже коротко зараз нам розкаже колишній працівник, колишній айтішник цього підприємства. Розкаже коротко про історію, зайдемо в один з цехів, а далі вас чекає просто година суцільного задоволення, як можна підійти скрупульозно, педантично до деталей. Тому всім бажаю приємного перегляду. Завод почали будувати після війни, в 46-му році. Випускалася основна продукція, контрольно-вимірювальні прилади. В основному вони йшли на теплоелектростанції, на атомні електростанції. Слідкували за роботою котлів, теплокотлів, які виробляли електроенергію. Але ще йшли там військова продукція. Потім вже в 90-х роках, коли розвалився Союз, то тут вже почали буде ще виготовляти товари народного вжитку. І то дуже багато. Завод почався розбудовуватися. Скільки в найкращі часи працювало людей тут? Ну, рахуйте, десь 94 до 2000 року приблизно працювало 8 тисяч людей. 8 тисяч людей? Так, 8 тисяч людей, і тут була трьохзмінна робота. Коли зупинився завод? Завод зупинився в 7-му році, після 92-го, після 96-го року, десь так, 2000-х, почалося скорочення заводу, і людей все менше і менше стало, з 8 тисяч стало там 6 тисяч. Але він був державним все? Державний. Він був державне підприємство, тому що це підприємство ніколи не приватизувалося, а в 2007 році, в 2007 році його викупили. І воно стало за аукціону через Держфонд майна. Через Держмайна, і воно стало під приватне. Але вже не як завод, а як ні, не завод, а просто приватна територія. Це ми зараз в одному з цехів, я так розумію, на відмінність від лазу чи великих таких підприємств. Тут є декілька поверхів, не знаю, по 3,5, по 4 метри. По 4 метри. Так, і їх є. Це ми зараз на третьому поверсі? На третьому. Ще є один і вже все. Тут щось робилося, до комплектація якась до приладів. Таке. То коротко, дуже коротко я вам сказав, тому що якщо тут говорити, то можна цілий день говорити про цей завод. І що сталося з Львівприладом, ми сьогодні якраз подивимось, дуже уважно роздивимось все на світі з Віталієм Мельником, це віце-президент компанії UTP. Я вас дуже вітаю. Я вас теж радий бачити у нас на проєкті. Дуже круто. Давайте подивимось. По-перше, розкажіть, будь ласка, от ззовні хочеться звернути увагу на те, що не український стиль, я би так це сказав. Я не бачив таких. Або новий український стиль. Або новий український, так. От воно виглядає дуже сучасно, класно, по-європейськи. Хто проєктував? Насправді, проєкт розроблений у 2015 році. Ми працюємо з польською компанією. Авторами проєкту даного будівлі є польська компанія АПА Войцеховський. Це один з найпотужніших польських архітектурних бюро. І мені імпонує те, що він виглядає свіжим на сьогодні. Адже вже пройшло з моменту проєкту там 7 років. 7 років, так. Коли розроблявся проєкт, ми формулювали задачу архітекторам його вписати в середовище. Тому що ми розуміли політику міста. Ми самі, всі наші проєкти, які ми реалізуємо в містах, ми їх обов'язково інтегруємо і дуже багато уваги приділяємо, щоб це було ергономічно. Пане Віталій, давайте подивимося тоді з вами, як інтегрований цей комплекс, та? Потім зайдемо, покажете, з чого він буде складатись, і вже далі по поверхах. Домовились.
Хочу звернути увагу глядачів на те, що у Львові є певна проблема інтеграції проєктів бізнесових, житлових, комерційних, різних, навіть крамниць з міським простором. Тут я можу відмітити, що певним чином воно відрізняється. Давайте подивимось, як. Що я звернув увагу зразу, коли ви паркани зняли, я побачив велодоріжки і тротуари широкі. Тобто, навіть бачите, вона закінчується нічим, як нас люблять говорити, ну тому що там нічого немає. Але все одно є певний попит, який вже тут створюється. Та зразу вам скажу, що у Львові нові об'єкти не робляться з асфальту на тротуарі. Та це те, що кинулось в очі. Тобто я зрозумів, що це ви робили, тому що місто би замостило плиткою. Але, що мені подобається? Вузька смуга, яка не передбачає тих хаотичних паркувань. І оцей натуральний камінь мені теж кидається в очі. Тобто воно дійсно зроблено якісно, так як от мали би робити подібного формату об'єкти. Я навіть зараз про фасад мені розкажу, тому що тут є про що говорити. Тут дуже багато про що говорити, про ці всі деталі, тому що ми дуже багато уваги приділяємо деталям. Тут дуже круто. А я хочу їх помітити, а що не помічу, ви мені скажете, добре? Домовилось. Велодоріжка для двох сторон, якщо це концепція двостороння, вона трошки вузька. Якщо говорити про ширину велодоріжки, то це виключно для одностороннього руху. Чому? Тому що в концепції міста зустрічний рух велодоріжки має бути на тій стороні. І відверто кажучи, ми тут поміщалися між існуючими червоними лініями, нашою фасадною забудовою. Більша частина, умовно кажучи, вуличної інфраструктури, вона розташована на нашій земельній ділянці, за яку ми платимо орендну плату. Тобто ми, умовно кажучи, подарували місту частину нашої земельної ділянки, хоча ми могли побудувати будівлю ближче, якщо б ми не враховували, як я вже сказав, інтеграцію до міста, міське середовище. Але якщо ви подивитеся, то і розмір велодоріжки відповідає нормам для одностороннього руху, і розмір тротуару. І чому це асфальт? Тут асфальт? Тому що, наприклад, на велосипеді, на роликах, на скейтах, на електричних самокатах легше і зручніше їздити. І ви зараз почули, як він проїхав? Майже не чути. Так, а коли їдуть так, по плитці, воно завжди та-та-та-та-та-та, і це трошки напружує. Так. Там, де люди будуть в більшості ходити, тільки до нас, то ми зробили все з натурального каменю, з плитки. І скажу тут, що ми завжди використовуємо матеріали, які довговічні, які вписуються в середовище, довговічні. Якщо камінь, то це виключно український. Тут граніт з різних родовищ, але це український камінь. Угу. Там, де потрібно асфальт, ми використовуємо асфальт. Ну і відповідно, там, де є необхідність зробити правильне озеленення, ми використовуємо озеленення. До речі, оця територія міста, це висадили оці кущі ми. Просто ми так захотіли, щоб це... Ви знаєте, Віталій, якщо б ви це не зробили, це було б дивно, я вам так скажу. Тобто, я от вам так скажу, коли я дивлюсь на це, я не розраховую, що тут якісь незакінчені там 2 метри лінії зеленої, тому що ну, воно просто вам зіпсує. 100%. Ми абсолютно так само мислимо, що це має бути композиція. В мене до вас питання, Віталій. От знаючи, ну, працюючи у Львові декілька років, я помітив особливість, що там, де можна заїхати, можна залишити автомобіль. Ну, от навіть там автомобілі стоять колесами на тротуарі, хоча є паркомісця та паркослоти, слоти для паркування. Ви тут щось плануєте зробити, щоб машини не заїжджали? Унеможливити порушення? Ви знаєте, у нас є завжди план А і план Б. Так. План А передбачає, що це абсолютно безбар'єрний простір для правильних, думаючих, відповідальних людей. І для людини. Не для автомобіля, не для там, іншої техніки, для людини. Так. Тому базово це абсолютно безбар'єрна історія. Так. Далі ми продумовуємо варіанти контролю. Звичайно, за цим територією відбувається контроль, він буде посилюватися. Це цілодобовий? Звичайно, цілодобовий. Тут і відеоспостереження з аналітикою розумне, і фізична охорона. Звичайно, в нас є можливість обмежувати доступ на оцю дублюючу вулицю. І тих порушників, які будуть паркувати тут машини, ми просто будемо визивати евакуатор і забирати ці машини. Я дуже не хочу, щоб тут з'явилися стовпчики, піраміди чи будь-які бар'єри, які заважають вільному руху людини. Але життя покаже, в нас є план Б, і ми точно його використаємо, якщо люди не будуть цього розуміти. Мені здавалось, коли робив проект Двірцевої біля вокзалу, мені здавалось, що ну, такий простір, ну як можна сюди заїхати, ну яким рівнем регулізму треба от мати, щоб заїхати на такий простір, але знаходяться, які на натуральну плитку, на рівнесеньку пішохідну зону,
І ще будуть, знаєте, фафакати, щоб відійшли пішоходи. Згоден. На сьогодні це так. Є такі в Києві, в Львові, в Харкові. Але, ви знаєте, ми коли будуємо, коли ми говоримо, що ми там європейські цінності, рухаємося в Європу, і коли ми створюємо і будуємо проекти, ми ж їх будуємо на, ну, хотілося б, на десятиліття. Ми сподіваємося, тенденція показує про те, що люди все-таки навчаються. Да? Люди повертаються, і вже більшість вже дотримуються. Так. І сьогодні ми закладаємо проекти, які розраховані на людей свідомих. І я певний, що років через 5 більшість, да, більшість буде розуміти і підтримувати. Дуже сподіваюся і підтримую такий позитив. Віталій, а хто вам підказав зробити каналізований рух, щоб це все зразу мінімізувати, ті всі проблеми? У нас багаторічний досвід проєктування різних об'єктів, і ми завжди займаємося комплексною забудовою. Зрозуміло, що не треба нічого домовити, все придумано до нас, потрібно тільки читати правильні книжки, долучати правильних фахівців і дотримуватися їхніх рекомендацій. Тобто, добре, специфіцюю питання. Це вам проєктувала польська сторона чи місцеві хтось? Поляки не проєктують ОДР. Не проєктують? Да, ми, тобто у вас є місцеві фахівці? Я скажу так, наша команда, це нас на борту ця компетенція. Ми базово організовуємо з архітекторами, а тоді вже долучаємо спеціалістів по ОДР, які вже вишліфовують повністю всі значить, деталі, точності і взаємозв'язки там в сантиметрах. Але концептуально, чи має бути дубльор, чи не має бути, чи має бути вулиця, чи має бути карман паркування, це ми на етапі постановки ТЗ архітектором проговорюємо обов'язково. Супер. Зрозумів. Віталій, ще пару слів про фасад і як ви інтегровували в середовище, та то, що ви вже озвучили. Коли ми працювали над фасадом, коли наші партнери-архітектори працювали над фасадом, вони детально вивчили оточуюче середовище. До речі, справа австрійський будинок, це пам'ятка архітектури. Хоч зараз його фасад далекий від ідеалу, але тим не менше ми прийняли до уваги його форми, його об'ємно-просторові рішення. І частково, якщо ви подивитеся на ці скруглені сторони, вони повторюють, віддзеркалюють фасад цієї будівлі. Колір теж співпадає, але з оригіналом. Тому ця будівля інтегрована до цього. І так само вона висотою в 5 поверхів, саме тому, що вона... ми не хотіли, щоб вона була домінантою, щоб вона задавила цей будинок. Розумієте, що з точки зору там прагматичного девелопменту потрібно будувати якомога більше метрів квадрат. Так. Але ми завжди балансуємо між середовищем, між комфортом і між кількістю метрів квадратних. Ми завжди тримаємо цей баланс між кількістю і якістю. Ну, дорогого не має бути багато, розумієте? Це ж, оце ж якби принцип зворотній. Якщо ви тут би зробили, у вас би не було такого простору. То, що у вас поверхів 5, воно дійсно відчувається. Цей будинок не давить на простір. І він зі всіх боків дуже гармонійно виглядає. Мені це дуже подобалось, і тому я саме і хотів показати всім, та тим більше я вже знаю, що ви починаєте помалу пропонувати під оренду. Я думаю, що про це теж розкажете. Я скажу трошки ширше, тому що одним із елементів реалізації проєкту на, скажімо так, інтелектуальному програмному рівні є система Smart City. Ну, в тій частині, які її можна реалізувати в маленькому кластері. Бо насправді понять Smart City їх дуже багато. Починаючи від міста, це одні набори. І там цілий стандарт є європейський. Коли ми говоримо про окремий проєкт Smart City, то ми більше говоримо про ті елементи, які дають можливість людям спростити рутину і забезпечити високий рівень безпеки. Так от, про паркінг і доступ для автомобілів, всі місця, куди заїжджають автомобілі, будуть контрольовані зчитувачами номерів. З одного боку, це полегшить заїзд-виїзд. З іншого боку, це дасть можливість контролювати порушників або блокувати доступ для порушників. Ну і, звичайно, тут так треба сказати про безпеку, що доступ буде двохфакторний. Якщо людина переживає про те, що її машина може просто там хтось виїхати на її машині, бо працює тільки система щитування номерів, то ти можеш активізувати собі другий фактор – це номера плюс твоя персональна картка або телефон. Таким чином ти вже не зможеш звідси виїхати. Також до елементів Smart City треба віднести камери відеоспостереження з аналітикою, які розпізнають
нестандартну поведінку, які розпізнають рух там, де він би не мав бути, які розпізнають машину, яку залишили там, де б вона не мала бути залишена. До елементів Smart City відноситься освітлення інтелектуальне, яке, значить, з астрономічними датчиками. До Smart City відноситься система доступу в бізнес-центр. Ви бачили ID, Face ID. Так, на турнікетах помітив. Та. Такі саме системи будуть в житлових, значить, в житловому кластері система буде продумана по доступу на територію, по доступу в під'їзд, по доступу в квартиру. Тобто комплекс Smart City, він не менш продуманий, чим те, що можна побачити, хоча ви його фізично бачити не буде. І буде у нас окремий асистент, окремий, значить, аплікація в телефоні, яка буде давати можливість всім резидентам, починаючи від полегшеної сплати комунальних, закінчуючи сервісом, замовленням різних, значить, сервісних функцій, які будуть розташовані. Ну, одним словом, ви робите не тільки гарний фасад, продуману архітектуру, енергоефективні стіни і так далі. Ви ще думаєте про наповнення всередині. Про те, як людина буде користуватися і як вона буде мати доступ до цього всього. Тобто це має бути все безшовний сервіс. Екосистема, те, що називається екосистемою. Вхідна група, є озеленення, то, що видно. Це що є? Це блоки, так, якісь? Ні, да, це насправді архітектурний бетон. Архітектурний бетон, кожний виріб – це окремо спроєктований елемент під усю всю історію. Це натуральна деревина, термоясінь натуральний. Ну, ще раз, повторюся, що ми використовуємо натуральні матеріали там, де це доцільно. І де це естетично правильно. Це тераса якогось ресторану буде? У нас передбачено, що в цій частині буде ресторан. Відповідно, в нього є вихід на терасу. Тому тераса зроблена під ресторан. Ну, терасну дошку я помітив, що вона є з натурального дерева, і бетонні вироби теж дуже круто виглядають. Ну, відчувається. Тобто ця продуманість деталі, вона відчувається, якраз хочеться про це показати. Тут ще є незакінчені елементи, бо біля цих бетонних речей ще мають бути дерев'яні лавки, але війна, на жаль, внесла коригування в наш план. Ми на весну планували це фіналізувати. Зараз там є певні проблеми з логістикою нашого підрядника, ну, але ми це зробимо трошки пізніше. Якісь ідеї, може, ті, що я не побачив, в зонах озеленення ще є, в ландшафтному дизайні? Ну, можливо, зараз цього ще поки не видно по деревах, да, але це тут є райські яблучка. Ідея яка? В тому, що цей простір має бути живий постійно. І коли взимку зі всіх рослин нападають листя, то має щось залишатися. Так. І от на цих деревах залишаються плоди, маленькі червоні яблучка. Добре, цікаво, теж цікаво. Цікаво. І я так розумію, що алюміній та термоефективний. Так, да, це Рейнерс. Алюмінієва система бельгійська Рейнерс. Абсолютно, значить. Ну, це, напевно, топ в Європі, так, якщо говорити. Топ, не топ, а це, скажімо так, це дуже якісний європейський рівень. Але якщо ми говоримо про енергоефективність, то вся ця будівля, вона спроєктована і побудована по американському стандарту LEED. І ми зараз подали документи на сертифікацію, на отримання сертифікату LEED рівень Silver, тому що наша стратегія передбачає, що всі будівлі, які ми будуємо в рамках наших інноваційних парків, вони обов'язково мають бути сертифіковані. І ми прийняли для себе, що офіси сертифікуємо по американському стандарту LEED, а житло по британському стандарту BREEAM. І ви знаєте, декілька слів про ці стандарти, коли ми почали говорити, а ми перші, хто в Україні так масово говорив і виконував сертифікацію наших офісних будівель. В проєкті Unicity в Києві у нас вже 3 сертифіковані будівлі. Стандарт LEED Silver – це найбільша кількість. Да? До нашого проєкту мав сертифікат тільки американське посольство і офіс компанії Shell. Чому? Тому що це певні інвестиції. Безумовно. Але якщо грати вдовгу, то це точно оправдані інвестиції. А є такі у Львові подібні по сертифікації? Є сертифікація, є декілька об'єктів, які сертифіковані, але за іншими, не за LEED стандартом. За LEED це перший об'єкт? За LEED це перший об'єкт. Це класу А? Офіс класу А, але я би, знаєте, чому LEED, а не клас А? Тому що, ну, до прикладу, єдиного класу, чітко затвердженого, він, напевно, появився там в кінці минулого року, там група девелоперів, архітекторів, тому що в кожного свій клас А. Типа, клас А, але розташування не в центральній діловій частині. Клас А, але з паркінгом у нас не співпадає. Ну, то є маса в Україні. Інколи буває так. У нас повноцінний, клас А.
Так, і ми зайшли зараз в центральний хол, я так розумію, та там буде десь, напевно, вхід в ресторани. Да, от, значить, ліві двері – це вхід в ресторан, так. Праві двері – це в ту частину, де будуть офіси і конференц. Але закриті? Закриті. Чи загального доступу? Тобто оцей хол, ось я так розумію, що буде загального доступу. Цей хол загального доступу і вхід в ресторан загального доступу. Далі це вже як вирішить компанія по її системі безпеки. Да, ну тут, звичайно, стоять турнікети, бо це вже зона орендна, там, де будуть розташовані орендарі. Так, ми зараз про це теж поговоримо. Давайте тут подивимося. Це мідь. Це мідь. Натуральна. Натуральна мідь. Це натуральна мідь. Ця зона ще не закінчена. Ця зона буде мати такі три основні речі. Це книги, які так чи інакше спрямовані на розвиток людини. І, можливо, частина буде з них також про історію України, про створення України. Друга частина – це елементи, пов'язані з інноваціями. Ми зараз працюємо над цим, ретельно підбираємо, що саме це буде. І третє – це озеленення. Тому що тут важливо також сказати, що ми озелененню так само приділяємо багато уваги. Зараз тут ще нема того об'єму озеленення, яке заплановане. Тому що ми його повністю, значить, розміщаємо в момент, коли вже кипить життя, коли вже з'являються резиденти, тому що за рослинами потрібен догляд. Зрозуміло, та що це додаткові працівні витрати, які треба в правильний час показувати. Це реклама Аякс? Значить, Аякс є нашим партнером по реалізації житлового кварталу. Ага. А, то ви зразу вбудовуєте їх системи вже? Так. Це елемент, ми вбудовуємо їх, значить, систему і центральний хаб, даємо набір базових, значить, речей, а потім кожен власник вже може нарощувати до того об'єму, який дозволяє система Аякс. І тут ще важливо сказати, що ми стараємося кооперуватися з нашими вітчизняними українськими компаніями там, де це доцільно, де компанії відповідають нашому рівню. Таким чином ми якби підтягуємо і сприяємо розвитку і українських виробників. Можемо подивитися макет? Да, я думаю, що це дуже цікаво буде всім глядачам подивитися. На сьогоднішній день збудований перший центр, бізнес-центр. І у вас ще по плану є два других. Так. Зразу забігаючи наперед, сьогодні це парковка. Я думаю, що ми теж подивимось на неї так одним оком, щоб розуміти та продуманість. В этом теж цікаві елементи побачив. І далі є житло. Житловий квартал, абсолютно. Житловий квартал. Ви читали інтегровану концепцію розвитку міста Львова? Звичайно. Читали. Звичайно. Дуже приємно чути. Дуже приємно чути. Перед тим, як заходити в Львів, а я ж говорю, це було там в 15-му році, ми почали, в 16-му році, ми аналізували, що відбувається у Львові, які правила, які порядки. І потім, коли з'явилася інтегрована концепція розвитку Львова, звичайно, ми так само її прочитували. Ну, але я скажу так, що вона, це ж не то, що якась інновація в світі архітектури і дизайну, чи урбаністики. Це просто систематизовані правила, які діють в Європі. Я, Віталій, задав питання, потім подумав, ви це спроектували в 15-му році, інтегровану концепцію розвитку, мені здається, в 21-му написали, починали, напевно, в 18-му-19-му, тобто її ще й близько не було, але ви, в принципі, зробили то, як це мало би бути. Та? От проекти девелопмента – це постійне поєднання бізнес, житло, комерція для того, щоб мінімізувати ці додаткові переміщення. І це так само впливає і на сталу мобільність. Тому що якщо людині не треба їхати 3 кілометри в одну сторону, в другу, він менше використовує транспорт, менше забирає той простір, якого постійно не вистачає, ті затори і так далі. І воно в цілому для міста дуже-дуже корисно. Плюс ця доступність до центру. Ви абсолютно праві, що це є діловий центр. Ну, не знаю, де його межа насправді, так от, мені здається, ми не аналізували. Ну, це 30 хвилин пішки звідси до площі Ринок, особисто я, 30 хвилин пішки. 30 хвилин пішки, може навіть швидше, якщо так. Ну, от, якщо... Через парку. Можливо, я не знаю всі такі короткі дороги львівські, ну, може, так, але я йду по тих дорогах, які знаю, 30 хвилин до площі Ринок. Але коли з'явився цей мікромобільний транспорт, так це взагалі кайф. Це кайф, і поїхав. Декілька слів про концепцію. Давайте, загальну концепцію. Загальну концепцію. Ідею створення інноваційних парків по концепції «Живи, працюй, навчайся, відпочивай» ми, значить, з командою під керівництвом Василя Івановича Хмельницького створили в 2012 році. До того був двохрічний час подорожей по всьому світу для того, щоб навчитися передовому досвіду. Ми
відвідали різного формату, значить, наукові парки, виробничі парки, значить, окремі кластери житла, офісних бізнес-центрів і тому подібне від Сінгапуру до Кремнієвої долини в Америці. І прописали свою філософію, адаптувавши їх до українських реалій. Да? Тому що робити якісь такі речі, які мають розрив на 30-40 років, вони не будуть користуватися попитом в Україні. І почали будівництво, перший наш інноваційний парк Юніт-Сіті в Києві. Ми в 16-му році розпочали його фізичне будівництво. На сьогодні він реалізований десь на 15%. Там загалом на сьогодні 40 тисяч метрів квадратних офісних площ. Вже житло мало в квітні здаватися в експлуатацію. І наша гіпотеза, наша філософія виправдала себе в реальному житті. Тобто вже те, що там реалізовано, показує, що воно працює. І по сам такій філософії реалізований проєкт «Львів Тек Сіті». Загальна площа території тут 5 гектар. І тут дві основні зони. Перше – це бізнесова. Угу. Фасадна до вулиці. Да. Фасадна до вулиці, яка вулицю тим самим закриває там житлову частину від дороги, від шуму дорожнього. І житловий кластер. Що ця філософія дає? Ця філософія дає кожному резиденту економити найцінніший ресурс – це час. Так. От в Києві, я не знаю, як у Львові, а в Києві, наприклад, середньостатистична людина витрачає близько півтора години в день для того, щоб приїхати з дому на роботу, з роботи додому. Півтора години в день. За рік це 2 тижні. 2 тижні ми проводимо в транспорті. Приватному, публічному, швидкість однакова. І отака концепція, вона, окрім іншого, для людини персонально дозволяє економити час. І далі те, що ви сказали, це корки, це, значить, ну, воно площі, на все впливає. І на екологію, і на якість екологія, життя, і на здоров'я, і на все. Людина може краще, ніж стояти в заторі, там, чи в громадському транспорті, чи погуляти по парку, чи побігати, чи піти в спортзал. Я так розумію, що це все передбачено. Вся інфраструктура. І спортзали, а школи, садочки? Да, у нас тут садочок. Ага. Значить, в житловому кварталі обов'язково є садочок. Тут нема необхідності для такої площі робити школи, і тут в районі, це ми з містом вже ж інтегрували, да? Місто говорить, що школи є, а садочок, якщо хочете, зробіть, і в нас буде садочок. Окрім цього, тут є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання, починаючи від спортзала, закінчуючи там стоматологічною клінікою, значить, крафтовими магазинчиками, кафешками, всюди. Я так розумію, що це перший поверх якраз житла, у вас буде такі більш комерційні крамнички, ці всі, то, що ви кажете, так? Весь перший поверх в житлі, а це близько 2,5 тисяч метрів квадратних, це комерційна нерухомість. Круто. Яка загальна площа, бізнес і житло? Значить, загальна площа з підземними паркінгами близько 120 тисяч квадратних метрів. 120 тисяч? Да. Але це загальна площа, ще раз говорю, з підземними паркінгами. Ми підземними паркінгами забезпечуємо нормативне дотримання кількості паркомісць на одного мешканця або на одного резидента в бізнес-частині. Дуже круто. Ну і який бонус у нас в цьому проєкті? Це Старийський парк. Насправді така локація, да. Її важко повторити, тому що от через дорогу тут колосальний, та, один з найбільших парків, та. Красивий, приємний, живий Старийський парк. Так. Тому до всієї концепції, що додається великий кластер. Тут переходу, я розумію, ще немає по Старийській. Він буде, значить, в Одері, який розроблений, да, під чітким контролем місцевих органів влади і, значить, Міністерства внутрішніх справ. Тут буде світлофорний перехід від нас до, значить, в Старийський парк. Ну і, звичайно, поворот, в'їзд на нашу територію, лівий поворот з вулиці Старийської. Це все ув'язано з реконструкцією перехрестя на Старийська-Сахарова. Тобто, якби це не зроблено в ущерб чомусь, це зроблено так, щоб це було гармонічно. Ну, синхронізувати фази, щоб вони не дуже заважали потоку. Прекрасно. У вас тут зараз є паркування наземне. Я так розумію, що коли його закриють, збудують ці, то є підземне паркування. Так. У нас вже під цим бізнес-кампусом Б01, в якому ми зараз перебуваємо, тут вже є підземний паркінг на 113 паркомісць і близько ще там 30 чи 40 велосипедів, ну, двохколісних, вело або мото. І що важливо, в наших умовах цей паркінг по самому початку був побудований по концепції одного призначення – паркінг плюс укриття. І
війна показала, що це правильне рішення. Так. Сьогодні у нас там, як би сумно не було, та, але сьогодні у нас там проживають, перебувають, це такий хаб у нас для внутрішньопереміщених осіб. За весь час з початку війни через цей хаб пройшло там вже майже 100 людей. Ми їх зустрічаємо на декілька днів, даємо можливість тут побути, потім вони рухаються в якомусь напрямку, але є такі люди, які вже більше місяця в нас проживають. Можемо потім спуститися, подивитися, як там. Так, паркінг подивимося цікаво там. Да, а тут ми зробили тимчасову парковку, тому що, звичайно, завжди не вистачає парковок гостьових. Тобто забезпеченість передбачає для резидентів, але коли, наприклад, конференція, і в момент, в пік, потрібна більша кількість паркомісць, ми організували на місці цього Б3 тимчасову парковку, яка зроблена з умовно екологічних. Це вторинний асфальт. Та-та, зараз подивимося, бачив вторинний та асфальт. Бачу, що плата за паркування тут. Який тариф буде? Зараз ми працюємо над цим питанням. Дивіться, ми будемо спонукати, щоб люди купляли місячні абонементи. І це буде там до 2000 гривень. До 2000 гривень місячний абонемент паркування. Відкритий, напевно, буде трошки, ну це відкритий. Закритий буде дорожче, тому що, зрозуміло, там інвестиції абсолютно інші. Але буде можливість погодинно, але тариф буде такий, щоб погодинно не було бажання залишатися там, на добу чи на дві. От, тому що ви ж самі розумієте, що можна лишити машину і там, на тиждень за неї забути. По житлом, я так розумію, що так само бачу, двір без автомобілів планується та зробити, дитячі майданчики, перший поверх активний і підземний паркінг. Точно. От бачу в'їзди. Да, абсолютно. А наскільки забезпеченість, наскільки паркомісць до квартир? Дивіться, виходить, одна квартира, одне паркомісце, плюс 10% гостьових. Але дивіться, як працює, як працює модель в нашому бізнесі. Оскільки в Україні зараз наша тенденція, коли кількість машин в сім'ї збільшується, в Європі вже йде зворотна тенденція, там їх зменшується, в нас все ще збільшується. І на сьогодні в нас, якщо там говоримо про якийсь бізнес-клас або про еліт, то там більше, ніж одна машина на значить, квартиру. Але в нашому комплексі ми це балансуємо тим, що є паркомісця під офісами, які вночі будуть вільні. І тому, якщо буде не вистачати цих нормативних, то у жителів буде можливість орендувати на ніч паркомісце. По зниженій ціні. Так, да, абсолютно вірно. Ну і, звичайно, спортивні майданчики, як ви бачите, да, це якби наші абсолютно. Тут буде падл-теніс, такі мультифункціональні для гри волейбол, баскетбол на одне кільце і міні-футбол. Ну і, звичайно, концепція, якщо декілька слів про житло сказати, то дивіться, ми в проєкті виділяємо три зони. Публічно, приватно-публічно і приватне. Чим вони відрізняються? Тим, що, наприклад, в приватну зону має доступ виключно резиденти. І приватна зона – це всі двори, які сформовані будівлями. Туди може попасти виключно той, хто там проживає, або його гості. Тепер напівприватна або приватно-публічна – це центральна алея, на яку будуть мати доступ будь-хто, мешканці Львова чи там, гості Львова, але в обмежений час. Тобто вона буде закрита там, з 10 або з 11 вечора і до 8-9 ранку. Ну і абсолютно повністю публічна зона – це все те, що навколо бізнес-центру, центральна площа, внутрішні площі. Це вже доступ 24/7 для всіх мешканців і гостей міста. Ну, дуже класна концепція. А коли починаєте будувати житло? У нас були грандіозні плани довоєнні. Ми в березні місяці мали починати будівництво житла. Ми мали отримати фінальний документ, фінальне узгодження 25 лютого, а 24-го почалась війна. І в нас вже було запланований івент відкриття і початок будівельних робіт по житловому кварталу. Ну, але ми внесли коригування і зараз тримаємо руку на пульсі, значить, для того, щоб все-таки почати. Ми так сподіваємось, що, напевно, з вересня почнемо. А якщо... чи починали продавати вже? Не починали. Ми ніколи не починаємо продавати, поки не почнемо будівництво. Ну, це теж таке, знаєте, от у вас доросла позиція. Відчувається, що бізнес дорослий з європейськими цінностями, і воно зразу відчувається по підходах. Тому що часто навпаки, та? Ще не почали, паркан зробили, почали продавати, війна, не війна, карантин, не карантин. Потім криза, метал здорожчав, не можемо почати, бо нарматуру не вистачає. Ну, тут, да, тут трошки. Якісь прогнозовані цифри можна озвучити по житлу? Ви розумієте, на сьогодні навіть не можна озвучити собівартість житла. Ніхто не розуміє, яка собівартість. Да. Да, от ми... я тому і питаю, може ви якось все одно там собі прогнозуєте, що має бути не більше, ніж
Не менше, ніж. Ми на що розраховуємо? Ми розраховуємо на те, що пройде оцей, скажімо так, ця турбулентність, час невизначеності і цей різкий скачок цін. Дивіться, що відбувається з цінами на пальне? Ніхто не знає, яка буде ціна завтра чи післязавтра. А пальне впливає на багато, значить, речей, в тому числі на будівельні матеріали. Да? Тому ми б зараз не говорили ніякі прогнози для того, щоб людям там не давати якусь невірну інформацію. Добре. Ми сподіваємося, що в найближчі там, місяць, два-три ситуація більш-менш стабілізується, і то вже буде зрозуміло, від чого відштовхуватися. Угу, угу. Орендну ціну, напевно, можна озвучити, так? По офісах, звичайно. Офісах. Ну, я чув, що пані Альона розказувала, що ви вже починаєте здавати, там є перші поверхи, які вже починають ремонт робити під себе. Я думаю, що ми подивимося і об'єм цього офісу, так? Якщо можна, піднімемось і на терасу, показати весь вигляд. Я так розумію, що це якраз приватна публічна зона, так? По вашій логіці. Оце тераса, яка буде виключно для резидентів. Ну, приватна публічна. З точки зору резидентів, то це їхня. Ну, публічна вона тоді, коли будуть проводитися івенти, на які можна буде попасти. Теоретично, приватно-публічно, так. Да. Але публічно це, да, приватно-публічно. Публічно це оця вся територія, яка за межами. Якщо говорити про площу будівлі, то ця будівля з паркінгом, це 18 тисяч квадратних метрів, із яких орендної офісної площі 11,5. Фонтани так само будуть? Так, да, ми плануємо і тут фонтани, і в житловій частині. Питання тільки в тому, як вони будуть реалізовані, бо на сьогодні є багато концепцій по фонтанів, починаючи від тих, що прям, значить, просто форсунки в рівень, в яких діти граються, закінчуючи фонтанами, які утворюють просто водяну пару. Теж є цікава історія. Але точно вода буде, тому що вода – це один з натуральних, скажімо так, елементів. Це в концепції. У Львові нема, на жаль, річки. Нема моря. Відкриті річки, якщо бути коректним. Мусить бути вода. Так, да, води не вистачає у Львові постійно, це однозначно і приємно чути, що ви і такий елемент. Тому що фонтан коштує просто як збитий літак, якщо говорити на цифри. Навіть ні, рашистський літак менше коштує, ніж фонтан. Абсолютно згоден. Друзі, а це офіс продажів. І, як мені пояснили, основний задум, що тут будуть продаватися квартири. Тому це все зробили в такому більш житловому, ніж бізнес-стилі. І воно дуже-дуже цікаво виглядає. Да? Ви просто переходите з контрасту, такий бізнес, велике, таке масштабне, да, середовище. Ви заходите в затишний закуточок з плазмою. З тумбочками, під телевізорами. Друзі, я десь приблизно з вересня хотів провести екскурсію для вас на цьому об'єкті. Просився, мене пустили, і це відео без інтеграції. Тому хочете підтримати, підтримуйте зараз ЗСУ. Тому що саме ЗСУ має всі важелі впливу і всі можливості, і має мати всі ресурси від нас, які ми тільки можемо надати, щоб перемогти ту нечисть. Тому, друзі, тисніть лайк цьому відео, допомагайте, донатьте ЗСУ, наскільки ви можете, і рухаємося з вами далі. Я так розумію, що це вже епідемія, пандемія внесла такі корективи, ви вже поставили Face ID, вимірювання температури, санітайзер. Ну, Face ID – це безпека, але зінтегрований з датчиком температури. Вимірювання температури. То вже під пандемію. Під пандемію, так, санітайзер так само, це вже під пандемію. Ну, проект хоч і був спроектований архітектурою, яка вже 15-16 рік, але всі оці елементи ми ж постійно вдосконалюємо під сучасні технології. Тому що я скажу, знаєте, оці ID, Face ID. Перші Face ID, які ми робили в нас на проєкті в Юні-Сіті, то вони були вдвічі більше, ніж ці, по розміру, габарити. В них повільніше спрацювання на лице, в них більша похибка. А це миттєвий, він прям миттєвий. То ви йдете, і воно, в принципі, встигає пройти. Встигає, так. Давайте продемонструємо тоді. Дякую. Ну, бачите, супер. Тест пройден. Ну і так само у нас інтелектуальні ліфти. Дякую. Інтелектуальні? Теж по Face ID? Коли не можна, він не піднімає? Так, інша система інтелекту. Чи датчики? Це по картах. Це ви вибираєте поверх, а не ліфт. От ви просто вибираєте кнопку, куди вам їхати, і більше нічого не нажимаєте. Це що дає? Це дає можливість зменшити час очікування і тим самим на певних об'ємах зменшити кількість ліфтів.
Тобто ви можете зробити менше ліфтів, але сама система коштує якби грошей. Ну, а для людини це зручніше. Ти нажав, ти не чекаєш такий ліфт, це ти нажав поверх, який тобі їхати, і просто зайшов в ліфт. Він по фейсиді визначає, чи можна підніматися на цей поверх? На жаль, в Коні ще немає системи фейсиді, тому що... Ну, вони а по так... карті може? По карті, звичайно. По карточці можна. Тобто, якщо резидент має таке бажання, то це можна зробити. Тобто ми не робимо надлишкових речей. Тобто ми не робимо Face ID там і там. Безпеки, та, щоб людина, яка їде в коворкінг, не заїхала на п'ятий поверх до когось. Та, ну, це якби... Я так розумію, на що... кожному поверсі окремо доступ в зони ще. Ти можеш заїхати просто в ліфтовий хол і далі нікуди не зайдеш. Ага, ага. Добре. А вже дивіться, тут ще штука така, що політика безпеки в кожної компанії різна. В нашій практиці є такі компанії, які на вході робили окремо, просили окрему стійку і ставили рамку. Їхні співробітники, якщо ти хочеш попасти в їхній офіс, то ти мусиш пройти через рамку металочитувач і вверх. Ми ж не будемо робити всі рамки, бо хтось один захоче цю рамку. Тому ми робимо базову систему безпеки, яка дає можливість нарощувати вже під потреби того чи іншого резидента. І наша відповідальність закінчується контуром будівлі, а вже на поверсі або в приміщенні конкретного резидента, це вже якби їхня зона відповідальності. Тут якби розмежування, де наша зона, де їхня зона відповідальності. Розумію. Тобто ви передали в оренду і далі вже дозволяєте зробити ось таку персональну... Дозволяємо, але вони зобов'язані з нами інтегрувати. Узгодити і інтегрувати. Так. Це ми зараз піднялись на п'ятий поверх, він ще... Без ремонту повністю, та тут можна відчути якраз от масштаб поверху. 2300 метрів, скільки це? Ну, тут можна це відчути. І два слова, Віталій, та що ви пропонуєте зараз? Я так розумію, що орендарям вже пропонуєте. Знаю, що другий поверх вже робиться коворкінг. Теж доволі цікаво, тому що в Львові це не дуже розповсюджена практика. Тим більше, перший такий бізнес-центр, ну я це назву перший такий бізнес-центр, по таких стандартах, з таким підходом, з інтегрованістю, з оцією мультифункційністю, мультифункціональністю. І круто, що буде коворкінг. Що ви пропонуєте, якщо приходить к вам орендодавець? Базово це будівля по стандарту Shell & Core. Це що означає? Це означає, що оздоблені місця загального користування, а в зонах орендних це от підготовка. Точки підключення інженерних мереж, ну і фантазія орендаря нічим не обмежена. Якщо говорити про те, що відбувається на другому поверсі, то на другому поверсі ми вже завершуємо ремонт через півтора місяця. Ми завершимо ремонт під коворкінг з нашими партнерами. Це компанія IWG, у них два бренди Regus і Spaces. У нас буде бренд Spaces, це міжнародна мережа коворкінгів. Ми працюємо з професіоналами, тому що коворкінг, здається, бізнес простий, а насправді дуже непростий. Мені не здається. Так, для того, ну, дивлячись на те, як багато їх відкрилося за останні два роки в Україні, то тих, хто їх відкриває, складається враження, що все дуже просто. Насправді є свої нюанси, як і в будь-якому бізнесі, тому ми довіряємо професіоналам. І на другому порці нас буде 400 робочих місць в коворкінгу Spaces. На всіх решта поверхах можна орендувати від 500 квадратних метрів до цілого поверху, там в 2300 квадратних метрів. Ця будівля побудована по тому принципу, що базова кількість санвузлів вона в ядрі, а є інша методологія, коли в ядрі нема нічого, окрім одного необхідного санвузла для маломобільних груп, а все решта на стороні резидента. І друга штука, в нас тут передбачені місця, де можна розмістити серверні. Ці місця характеризуються тим, що підсилена частина в плиті перекриття і підведені каналізації під комунікації. А це кондиціонування, вентиляція і пожежогасіння. Ну, це те, що називається Shell & Core. Вентиляція вже входить, я так розумію, в приміщення. Система вентиляції... Входить, вон, точка підключення. Сюди подається магістральна, каналізація для вентиляції. Ага. І вже резидент всередині підключається до неї і розводить. Да, всі машини, всі, устаткування, які подають повітря, які генерують холодоносії, які, генерують тепло. У нас тут, до речі, власна кришна котельня газова, змонтована. Все це є. Ваша задача тільки всередині змонтувати інженерні мережі,
Тобто підігрів так само здійснюється через вентиляцію? Так. Взагалі тут система дуже цікава. Тут у нас вентиляція передбачає і рекуперацію воздуха, те, що є стандартним, але дуже ефективна і антибактеріальна. І в нас передбачена система зволоження. Тому що ми орієнтуємося на наш креативний кластер, а для них зволоження це важливо, тому що коли ти довго дивишся на комп'ютер, то є властивість пересихання, значить, роговиці, і буває... А будуть сенсори так само є вбудовані вже в офісі? Які контролюють. Так, контролюють звичайно. Вологість. Звичайно, дивіться, вони... Це в пакеті, так? Я хочу просто зрозуміти. Це не в пакеті, це, от, умовно кажучи, це підготовка під цю історію. Тому що хтось із резидентів хоче собі цю історію, а хтось не хоче. Знаєте, це купляти автомобіль, у вас є можливість... Можливість є, опцію вже вибирає резидент, зрозумів. На ваші кошти ви вирішуєте, вам треба це чи не потрібно. Але ми вам даємо опцію. В інших, умовно кажучи, бізнес-центрах ви ніколи собі не зробите систему, або дуже великими коштами зробите систему. Добре, якщо сенсорів немає, то ви в середньому зволожуєте все одно, чи є без зволоження? В середньому базово воно зволожує, але немає оцього точності по зволоженню. От ви не можете виставити собі там мінімум 40. У вас буде якась середня там 20 чи 25 на рівні, чи 30 на рівні санітарної норми. Зрозумів, супер. А скільки вже здали офісів, скільки ще здається? Значить, на сьогодні в нас здано, ще вільних у нас 2 поверхи. 2 поверхи вільних. А п'ятий? Які ще не здані. П'ятий ще вільний. П'ятий вільний. Є тут потенційні клієнти, які розглядають, які дивляться. Але я ж говорю, що війна дуже суттєво внесла коригування в плани будь-якого бізнесу в Україні. На жаль, так. Та, але мусимо, знаєте, я теж думав, треба знімати, не треба, з іншого боку. Якщо не знімати і не рухати економіку, то ми можемо в такому стані занепаду затягнути. Дуже довго буде. Абсолютно. Так? Ми так само по відновленню будівництва. Ми думали, що робити, куди рухатись. Попиту зі сторони бізнеса не дуже багато. Логістичні цепочки посипалися. Частина співробітників наших підрядників, партнерів в ЗСУ. Що робити? І все-таки... В кінці березня ми прийняли рішення, що потрібно закінчувати цю будівлю в частині ремонту, щоб так само рухати економіку, щоб дати можливість команді, колективу все-таки бути в формі, так, працювати. Ну і тоді вже було зрозуміло, хтось на війні, хтось на економічному фронті. Кожен має робити свою справу. Так. Саме так. Добре. Зрозуміло з офісами, я думаю, що всім сподобається. Ви напишіть свої коментарі, та що ви про це думаєте. Це до нас приходите на перегляд, ми раді бачити кожного. І розповімо, проведемо екскурсію, покажемо вживу, як це виглядає. Ще подивимось терасу. Майбутню терасу. Майбутню терасу, приватно-публічний простір, та приклад такий. Дякую. Ще не завершено, це зрозуміло, це ще робиться. Але я вже бачу щось технологічне. Так, да, це елементи енергоефективності, зелені технології в дії. Сонячні панелі. Угу. Це сонячні панелі для електрики чи підігрів води? Це для електрики. Тут їх установлена потужність дещо менше 50 кВт. Але ми замостили максимум, що можна було, залишивши частину під майбутню терасу. Тому що такий вид... Такий вигляд на Стрийський парк, таку природу, тут обов'язково потрібно було зробити доступ для резидентів, для гостей, для того, щоб можна було любуватися, проводити різні івенти, починаючи просто попити кави в робочий день, закінчуючи різного формату івентами в вечірній час. Ви там, я бачив, на макеті зроблений величезний екран, то теж це в планах, так? Все буде. От все як на макеті, тут буде. Тут буде правильний ландшафтний дизайн зроблений. Тут будуть, розташовано різного формату меблі і декілька сценаріїв використання цієї площадки вже пропрацьовано нашими колегами. Друзі, просто краса. Один з кращих видів на Стрийський парк. Так, просто краса. Ще можна з різних боків. Панорама на місто теж є, але ми зараз з питань безпеки показувати її не будемо. Може, коли запросять на відкриття, сподіваюся, війна закінчиться дуже швидко, і нас запросять на відкриття, і ми покажемо більш такі потужні кадри. Ну, але наразі і цього достатньо, насправді. Дуже приємно знаходитись. І навіть оця висота, навіть не чути дуже автомобілів. Да? Такий трошки затишок навіть формується. Хоча відкрите повітря, хоча магістральна вулиця. Ну, клас. Це коли продуманий дизайн, воно так і відбувається. Так, да, все для комфорту, все для затишку.
Сучасні бізнесмени, вони мобільні, їм не треба виключно робочий стіл. Коли ми працюємо над ландшафтом і над будь-яким метром квадратним за межами офісу, ми так само передбачаємо, що там має бути двойна функціональність. Просто посидіти і попрацювати. Це все підчинено такій філософії. Друзі, в мене, не знаю, в мене, напишіть, що ви думаєте про це, тому що в мене враження надзвичайно позитивні. Таких об'єктів у Львові я не знаю. Так, щоб от прямо в деталях продумували і інтегрували, і офіс, і багато функцій об'єднювали. Ну, класно. Давайте побажаємо не тільки Львову, таких проєктів побільше. Тим більше, знаєте, ще одна причина, чому знімати такі відео треба, я для себе визначив принаймні. Тому що треба показувати, як треба відбудовувати міста. Та? Є міста знищені, ми знаємо, що будуть репарації, ми знаємо, що Росія по повній заплатить за все, що вона скоїла. І за ці гроші треба просто робити якісні простори. Так, щоб дійсно була Європа, не починала за кордоном нашим, а зразу за кордоном Мордору починалась Європа. І люди, коли між містами, між країнами подорожували, вони бачили ту різницю разючу, як зараз відчувається між Україною і країнами Європи. І от хочеться, щоб таких місць було просто більше. Так, щоб ці кордони були стерті між Європою і Україною, так. Щоб європейці почували комфортно тут, і для нас це не було в диковинку якісь такі комфортні місця. Ну, мені дуже приємно, що ви розділяєте нашу точку зору, що те, що ми задумали, те, що ми реалізували, воно відкликається у вас. А зараз ми знаходимося в паркінгу, який, як я сказав на початку, що це двойного призначення. Це частина, де будуть паркуватися автомобілі, двохколісний транспорт, а в ядрі у нас те саме бомбосховище. Ми заходимо через тамбур-шлюз, двійні двері, протипожежні, до речі. І от в цій частині в ядрі розташоване власне бомбосховище. Тут є кімнати, де можуть перебувати люди. Як тимчасово, так і, значить, ночувати. Вони обладнані спальними місцями. Санузли з душем і, звичайно, вентиляція. Ну, можемо так трошки заглянути, як виглядає. Зараз нікого нема. Так виглядає типова кімната нашого бомбосховища. Повністю оснащена інженерними комунікаціями. Всім це справжнє бомбосховище з монолітними стінами, так, звичайно, стелями, двома дверима. Тому воно в ядрі будівлі. Це найміцніша частина будівлі, воно під землею в ядрі будівлі. Ну, я не знаю, як ви це знали в 15-му році, але зараз це дуже на часі. Ну, ми не знали, просто норми є такі, да? І в нас було прописано паркінг двійного призначення. Ми подивилися, як це зробити правильно, а не так, щоб це було просто. А як це тоді по нормах, якщо вони є з 15-го року, як це будується, тоді запускається? Ну, дивіться, норми ж прописують люди. Вони можуть прописати, а можуть не прописати. Ми ніколи не домовляємося про якісь такі важливі речі, да? Тому ми розуміли, що це потрібно. Ми не розуміли баланс і нагальну потребу, да, так як зараз прям стало нагальним. Але ми розуміли, що якщо така норма є, в нас є ядро, ми можемо їх зробити, то чому б ні? Оскільки ми завжди робимо все так, як потрібно робити, а не для галочки, от у нас і вийшло, що під час цих подій... Скільки вони... місць? На сьогодні спальних, 20 чимось спальних місць. Але максимум скільки можете розуміти? Я думаю, що ще... Я зараз боюсь помилитися в кількості спальних місць. Ну, приблизно ще стільки ж можна розмістити. Да, але в принципі бомбосховище розраховане на короткострокове перебування людей, тому тут може розміститися близько 150 людей, якщо не спальних місць. Якщо тут поставити такі от, це правда, нам спадок з заводу залишилося, але якщо поставити от такого формату сидячі місця, то тут може бути там. Ну, це ви лишили собі як артефакт з промприводу. Точно, це буде в музеї. Круто, круто. Зрозуміло. Ну, крутий бомбосховище, круте бомбосховище у вас є дуже, та й дуже на часі. І зараз активно використовується і нами, і тимчасово приміщеними особами, і супер. Робітниками, які працюють в ремонті зайняті, тільки тривога, охорона всіх заганяє в бомбосховище. Це ще не закінчений паркінг, ми бачимо, немає ще розмітки, решта все зроблено, комунікації. На 113 паркомісць і плюс 20 для двоколісного транспорту. Ну і зарядки. До речі, зарядки є як для електромобілів, так і для мікромобільного транспорту. Ми так само передбачили зону, куди можна буде заїхати на самокаті чи на якомусь іншому засобі чи електровелосипеді і кинути його просто на зарядку. Було цікаво подивитися всередині. Цікаво було послухати від авторів, знаєте? От це дуже цікаво, тому що багато чого пересічний громадянин не побачить, мешканець.
А коли ви це розказуєте, і він вже виходить, ага, а тут так, а тут це тому, а от це тому. Я так розумію, що ще й нержавійкою обігнули, так? Ну, звичайно. Ми ж... Там, де потрібно, щоб це було довговічно, воно має бути довговічно. Можна було поставити бордюр з бетону, але він би, значить, часом приходив в негодність. Тому він гранітний, щоб він був вічний. Так, так. Да, у Львові є вулиці, які були давним-давно ще натуральним каменем замощені, та от бортовим, бордюрним. І вони далі використовуються. І я вам скажу, що мешканці настільки хочуть цей натуральний камінь, бо вони думають, що його крадуть. Да. Ну, я не знаю, кому він потрібен. Ну, тому що вирізати новий з блоку дешевше, ніж той підріхтувати зі всіх боків. Причому в рази дешевше. Але от навіть на Стрийській, що ви помітили, то там теж вживаний натуральний камінь стоїть. І от прямо ну, тут мешканці настільки активні. І це настільки приємно, що не дають зіпсувати місто. А коли забудовник, девелопер приходить з такими ідеями, ну, так, ну, мені здається, що це просто задача показувати це. Моя особиста задача в тому числі – показувати, як можна зробити. Я помітив, я хотів спитати, чому різаний асфальт. Коли ви сказали, коли я побачив, точніше, на концепції, що це місце третьої черги бізнес-центру, то ну, стало зрозуміло. То мінімальними коштами, але тверде покриття. Розкажіть про зарядки. Ну, це також елемент концепції. Ми ще в ті часи, коли не було такого розвитку активного електротранспорту в Україні, ми для себе прийняли рішення, що 5% парковочних місць це мають бути з електропідзарядкою. Тоді ми собі це бачили таким чином, що ми просто зробимо підготовку інженерну, а по мірі необхідності будемо організовувати їх вже в зарядні станції. На сьогодні кожен із нас розуміє актуальність цього, особливо останні два тижні, так. Да. Ще більше. Ну, але це потреба зростає. Ти теж поставив вам партнер Porsche? Так, да, з Porsche. В партнерстві з Porsche ми поставили ці електричні зарядки. І заряджатися можуть тільки Porsche? Будь-які машини. Будь-які. В них універсальна зарядка. Коштує щось? Єдиний, це буде коштувати безкоштовно парковка. Коштує грошей, але зарядка безкоштовна. Ну, концепція буде така. І ще один момент, дуже такий, якби цікавий по глобально по всіх зарядних станціях Porsche, що тут єдине, що Porsche має свою екосистему. Ну, тобто, якщо ти власник Porsche, то ти маєш можливість там забронювати якось наперед і бачити їх себе на карті, тому подібне. А якщо ти не власник Porsche, то ти просто під'їжджаєш, якщо ти знаєш, що вони тут є, підключаєшся, заряджаєшся. Віталій, два слова, можливо, для тих, кому цікаво знімати у вас офіси в оренду, та? Яка базова ціна оренди за квадратний метр? Ну, значить, базова ставка – це $20 без ПДВ, орендна ставка, і то, що називається ОПЕКС – $4 без ПДВ. Але все залежить від площі, яку ви орендуєте, від поверха, який ви орендуєте, і коли ви прийдете до нас на розмову. Тому що з кожним якби, днем, чим менше площ залишається, тим вартість зростає. Умови можуть змінюватися. Це точно, можна сказати, що це там верхня планка по Львову. Але це не просто тому, що ми так хочемо, а це тому, що якісний продукт, якщо говорити про бізнес, то він має коштувати таких грошей. Ну, це мають заходити компанії, які дійсно поважають своє ім'я, готові платити за таку якість. Тому що якість відчувається. І отримати сервіс. Ну, сервіс я не можу зараз оцінити, та я можу показати тільки оці деталі. Інтер'єр, екстер'єр, фасад, інтегрованість в місто. Ну, це круто, це вражає. Та. Навіть ця інтелігентна поверховість не типова для Львова. Тому що більшість дійсно вважає 10-15, чим більше, тим краще. Останні роки тенденція змінюється, і дійсно ця середня поверховість 6-8 поверхів, вона зараз переважає в тих містобудах, які я чую. Але ті висотки там, по 15, по 16 поверхів, ну це забагато для Львова. На масштаб Києва плюс-мінус для Львова це забагато. Так? Це просто починає давити. А от така поверховість 5-6, тут я теж бачу, та тут ви інтегрували. Тут же трошки за рахунок технічного поверху. Це акцент, да, акцент. Ми акцентували, щоб архітектурно, так само в житловій частині там акцент. Да, ви бачите, тут немає рівних будинків там, по 14 чи по 12 поверхів.
Це архітектурна концепція, яка зручна, гармонійна для проживання, з акцентом. І люди у дворах будуть бачити сонце. Точно. Тому що коли вони в колодязі, сонце бачать півгодини в день, ну це... Абсолютно. А в дворах, в основному, це малі діти. Так. Тому для них це дуже важливо. Дякую вам. Дякую вам. Дуже приємно було. Дякую, Віталій, за цю надзвичайну екскурсію. Дякую. Заходіть до нас, обов'язково радий буду вас бачити на відкритті. З задоволенням прийму запрошення. З задоволенням. Да, ми покажемо, розкажемо, як рухається проєкт. Дай Бог, щоб перемога наша наступила якомога швидше. І всі наші плани, і ваші плани, вони були втілилися в життя. Точно, так. В X10. Так. Ще раз дякую. Дякую вам. Друзі, отримав надзвичайно велике задоволення від цього об'єкту. Об'єкт прекрасний. Дуже радий, що такі об'єкти почали з'являтися у Львові. Хтось мусив бути першим. Цікаво, що ви про це думаєте. Напишіть свої думки, друзі, в коментарях. Поширюйте це відео. Якщо це відео ще буде вам корисним в цілях релокації чи ще чогось, то буду дуже радий, що воно не пройшло марно. Також, чим зараз займаюсь, так, крім того, що, ну, напевно, давайте так, зазвичай рубрика для своїх, та, що називається. На початку займався військовою підготовкою, був в військкоматі, був в ТРО, наразі не потрібний армії, тому працював трошки на іншому фронті, десь волонтерів, десь допомагав переселенцям, десь селив, десь і так далі. Та? Тобто чимось займався, що вважаю корисним. Зараз починаю вже потрохи думати, як це все організовувати і думати про те, про той час, коли війна закінчиться. Сподіваюсь, що цей час настане дуже скоро, і ми будемо дуже раді знову без війни, в мирі, без цього проклятого агресора, який напав на Україну. Але хтось мусив дати тому маразматику по носі. На превеликий жаль, ціна дуже висока, але я думаю, що Україна отримає просто величезну перспективу. Зараз, крім всього іншого, займаюсь допомогою підприємствам в релокації. Тому якщо у вас є промисловість, яка потребує релокації, можете писати в коментарях або на білий влог gmail.com і спробую вам чимось допомогти в цьому напрямку. Загалом, мені сподобався об'єкт. Цікаво почути вашу думку. Бажаю вам всім здоров'я і до нових зустрічей.